Для оновлення автопарку Полтавської обласної ради війна не перешкода. Особливо, якщо це не просто автомобіль, а сучасний та потужний електрокар Hyundai Kona Electric, який має запас ходу майже 500 кілометрів. І коштує така забаганка керівництва обласної ради майже 2 мільйони гривень бюджетних коштів. Такі дії обласної влади засуджує народний депутат України Олексій Мовчан, який сьогодні висловив нам свою позицію стосовно доцільності купівлі службових авто за кошти мешканців Полтавщини. Будь-який автомобіль в сьогоднішніх умовах за бюджетні кошти є недоцільною витратою в Україні. Інші пріоритети і інші задачі. Можна, в принципі, поїздити і на старенькому авто, яке було. Немає нагальної потреби сьогодні в тих умовах витрачати 2 мільйони гривень на автомобіль. Немає цього зараз в державі. Міністри не купують нові машини. Всі купують машини для бійців на фронт. Оце от має бути пріоритетом для Полтавської обласної ради. У той час, коли всі українці роблять все можливе, щоб підтримати наших військових, керівництво Полтавської обласної ради більше піклується про власний комфорт і поповнення службового автопарку. Народний депутат Олексій Мовчан вважає, що такі витрати у такий непростий час – це неповага до людей та тих, хто боронить нашу країну від ворога. Засуджую такий крок, таке рішення Полтавської обласної ради. Вважаю його необґрунтованим, необдуманим, в принципі, і це є неповагою до виборців, до наших бійців, до ВПО, які сьогодні страждають. Та одна така машина – це дві квартири для ВПО. Та розуміємо, який масштаб витрат. Можливо, краще поставити пріоритет потреби внутрішньопереміщених осіб або тих жителів Полтавщини, які знаходяться в нужді, або придбати необхідне для бійців, які сьогодні воюють на фронті. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.